Доброго ранку! Сьогодні ми завітали на 14-й міжнародний фестиваль «Тату Колекшн». Учасники з різних країн світу зібралися, щоб довести – тату – це справжнє мистецтво, хоча полотном для художника є людське тіло. У програмі фестивалю – конкурс художніх тату-робіт, боді-арт, спортивна програма, майстер-класи, лаунж-зона, барбершоп та шоу-програма. Особливим гостем цьогорічного тату-фестивалю став 58-річний німець Рольф Бухгольц, найбільш пірсингований чоловік у світі. Доброго дня! Скільки у вас проколів на тілі? На даний момент в мене 481 прокол. Я зареєстрований у Книзі рекордів Гіннеса. А щодо татуювань, то у мене це одне велике татуювання на все тіло. А чи пам'ятаєте ви свій перший пірсинг? Перший свій пірсинг я зробив також на тату-фесті. Це було в 1999 році. Чи є у вас дружина? У мене немає ні дівчини, ні дружини, і дітей також немає. А як жінки відносяться до вашого зовнішнього вигляду? Я обираю таких жінок, яким подобається мій зовнішній вигляд. Чи не заважає вам пірсинг у повсякденному житті? Ні, не маю з цим жодних проблем. А які ваші подальші плани? Про що ви мрієте? Просто продовжувати жити і насолоджуватися життям. Чи мають ваші тату якийсь символічний зміст? Частина татуювань має особистий символічний зміст, а більшість я набив заради задоволення. Мені подобається, як я виглядаю. Що б ви побажали відвідувачам нашого тату-фестивалю? Я бажаю митцям подальшого розвитку в своїй професійній діяльності, а учасникам, які набивають тату, знайти власний сенс татуювання, щоб це було не просто так. Одним з найбільш татуйованих людей на фестивалі був учасник з Польщі. Водій і шахтер у минулому, тату-художник у сьогоденні – Адам Адольф. Різноманітні кольорові тату по всьому тілу не завадили Адаму одружитися та завести аж 8 дітей. Татуювання із давніх часів були сповнені особливого символізму та розповідали досвідченим людям про особливості життя людини. Наприклад, великі воїни і вожді прикрашали свої тіла візерунками складних татуювань, які розповідали про їхні подвиги. Сьогодні тату далеко не завжди наповнені змістом, часто їх роблять просто, щоб прикрасити тіло. Цікаво, що саме слово «татуювання» прийшло до нас із полінезійської мови, а саме з Таїті. Там слово «татао» означає «малюнок на шкірі». А в англійську мову це слово потрапило завдяки відомому мандрівнику Джеймсу Куку. Він вживав слово «татуювання» у своєму звіті про навколосвітню подорож у 1773 році. Професійні майстри прямо на фестивалі набивали тату всім бажаючим. Як ви обираєте малюнки для своїх тату? Те, що подобається, те, що ближче до душі. Чи є проблеми, наприклад, з працевлаштуванням через ваші тату? Взагалі, я воспитатель в дитячому садику, і вполне. Діти мене люблять, родителі теж. І батьки не мають нічого проти? Ні, взагалі нічого. Доброго дня, в якому стилі тату ви працюєте? Привіт. Ну, предпочитаю, в принципі, робити реалізм. Цвітний, чорно-білий. На яких частинах тіла найчастіше б'ють? Я знаю, зараз дуже популярно на шиї, на руках. Дівчинки где-то делають завжди, там возле груди, где-то на ноги, где-то ще. Ну, в принципі, як такових, не знаю, чисті, на везде делають, везде. Зараз нету. Обычно, конечно, это предплечье, плечо, вот, грудь, спина, ноги. Это самое частое. Найсміливіші відвідувачі роблять безкоштовні тату у сліпу. Людина не знає, який буде малюнок, просто кладе руку у спеціальний отвір, де працює майстер. Відомо тільки, що всі тату будуть у стилі old school. А що ви порадите тим, хто хоче обрати малюнок для тату? З чого варто почати? Ви придумайте образ або ідею, і тоді вже починаєте підбирати непосередньо фото ідей. Часто можна помітити, що кольорові тату з часом стають більш блідими. Що можна зробити, щоб цього не відбувалося? Часто це в основному з-за того, що краска, яку використовують, вона не така якісна. А непосередньо клієнтам, які носять, носителям, да, я би посоветувала сонцезащитний крем. Чи може клієнт якось визначити, чи якісна фарба, чи ні, як це зрозуміти? Смотрите на работу татуировщиков. Еще для вас тату.
для меня это и искусство, но в первую очередь украшение тела, потому что если будет выбрана неправильный размер, неправильная форма татуировки, а вы себе исказите вашу структуру тела, и это будет очень некрасиво. Часто я помітила, люди починають робити коли тату, перше тату, потім вони роблять друге тату, третє, просто не можуть зупинитися. На вашу думку, чому так відбувається? У чому секрет? Татуировка – это наркотик. Это то же самое, как, ну, даже если сравнить с одеждой, да, это как качественная одежда. То есть вас останавливают, вас хотят рассматривать, вам хочется нравиться. У сучасному світі тату поступово перестає бути суто андеграундним віянням. У багатьох країнах світу ми можемо побачити татуювання на людях різного віку, статі і професії. Можливо, скоро так буде і у нас. Ну що ж, дорогі друзі, на цьому я з вами прощаюсь. Бажаю приємно провести час.